Раніше інформатику вивчали у старших класах. Тепер цю науку пізнають п'ятикласники. А сходинки до інформатики взагалі введені вже з другого класу. Але у більшості навчальних закладів комп'ютерна техніка оновлювалася десятки років тому. Тож і працює вона настільки повільно, що діти не можуть повноцінно засвоювати навчальний матеріал. Тому питання оновлення бази комп'ютерних класів у мирноградських загальноосвітніх школах стояло дуже гостро. Учні школи з другого класу вивчають інформатику, і в нас була проблема серйозна в оновленні комп'ютерної бази. Але через брак коштів оновити комп'ютерні класи тривалий час не вдавалося. Цього ж року сучасні комп'ютери з ліцензованим програмним забезпеченням отримали одразу 6 шкіл Мирнограда. В этом году, благодаря госсубвенции на образование, мы смогли заменить компьютера по 6 школам. Это очень существенно заметили как работники ГРАНО, так и учащиеся. Это позволяет получать более современные знания и, соответственно, более качественно подходить к самому процессу обучения. Так повністю вдалося оновити класи інформатики у загальноосвітніх школах номер 4, 6, 8, 9, 17 та школі-інтернаті. А коштувало це майже 1 мільйон гривень. Я хочу сказати, що у навчальних закладах комп'ютерна база вже була дуже застаріла. І ми дуже вдячні, що протягом 2017 року змогли придбати 6 комп'ютерних класів на суму майже 1 мільйон гривень. Комп'ютерні класи ми закупали разом з ліцензійним програмним забезпеченням. Це дає змогу дітям більш повно отримувати знання. Кожна школа має інтернет. І всі можливості, які нам дає комп'ютер, ми використовуємо. Такому подарунку до нового навчального року, звісно, зраділи усі. Але у першу чергу це величезна допомога в процесі викладання вчителям інформатики. Это даст возможность дать детям качественное образование, развиваться нашим деткам, получать те знания, находить те знания, которые им необходимы при изучении различных предметов. Мы получили данные компьютеры, которые, можно сказать, по мощности один заменяет предыдущие 10 наших. Поэтому мы хотим сказать большое спасибо и городскому главе, и городскому совету, и начальнику отдела образования нашему за такой шикарный подарок. Те, що навчатися стало набагато легше та цікавіше, відзначають і дітлахи. Адже тепер від інформативних пізнавальних програм їх відділяє лише один клик комп'ютерною мишкою та кілька секунд очікування. Старі комп'ютери працювали медленніше, а нові працюють швидше. На нових комп'ютерах стало і правда намного легше, стало без всяких провисань. І тепер можна насолоджуватися швидкими комп'ютерами. Мені подобається, тому що він не зависає. І можна узнати багато інформації ще. Нажимаєш, воно одразу, а на старих комп'ютерах потрібно кілька разів нажати, щоб перемістилось. Варто зазначити, що завдяки тому, що на комп'ютерах встановлено ліцензійне програмне забезпечення, а вихід у мережу інтернет контролюється, заняття з інформатики стали більш безпечними та продуктивними.